Коли я була ще ученицею 8 класу, я виготовляла ось ці дві долоньки. І зараз навіть я можу побачити, що моя долоня трішки збільшилась. 11-класниця Анастасія Радут набрала участь у першому гімназійному проєкті в рамках програми «Етвінінг плюс». Робота була зроблена, і це дуже приємно, коли ти бачиш, що наша робота лягла в основу цієї перемоги. Зараз це символ нашої роботи, тому що долоньки, які просто тримають весь світ у своїх руках. Що ми тільки не робили? Це було дійсно дуже цікаво, тому що ми брали участь у різній роботі. Ми могли виготовляти долоньки, ми могли обмінюватися традиційними рецептами різних страв, ми могли листуватися. Це було дуже цікаво, тому що це була дійсно дуже різна для нас робота. Тому не можна сказати, що ми робили тільки щось одне. Це було надзвичайно цікаво, весело та корисно для кожного. Проєкт з дитячими долоньками – один із 15 реалізованих вчителями та учнями першої української гімназії разом з європейськими колегами у рамках програми «Етвінінг». За свою активність гімназія отримала статус «Етвінінг School». У нас більше ніж дві групи дітей займалися «Етвінінгом». Це теж вимога була для того, щоб отримати «Етвінінг School». Крім того, це ж інтернет-ресурс. На всіх рівнях школи ми повинні були використовувати цей ресурс. Безумовно, інтернет-безпеку. Дуже вибагливі були питання щодо інтернет-безпеки. Ми все це витримали. Крім того, різносторонні проекти також вимога була, щоб наші вчителі, їх повинно було, по-перше, бути більше двох. У нас так воно і є, біля 5 вчителів займаються саме цією програмою. Відтепер гімназистам доступно більше проєктів. Вчителі та випускники на першому уроці пояснюють п'ятикласникам про основи використання системи «Етвінінг». Що дає «Етвінінг плюс» вчителеві? Це співпрацю з вчителями інших країн європейських. Ми живемо в різних суспільствах, але проблеми викладання, проблеми навчання, вони є однаковими як для вчителів України, так і для вчителів Європи. Так само і у дітей такі самі проблеми українських школярів і школярів європейських країн. Тому діти обмінюються своїми думками, діляться своїм досвідом. Цей проєкт дозволив мені подолати мої мовні бар'єри, і у кінці цього проєкту, який тривав аж цілий рік, я вже могла вільно користуватися англійською мовою, вже я не соромилася своєї вимови. У найближчих планах гімназистів – спільний проєкт про утилізацію сміття та низка тем на межі різних дисциплін. Ми також будемо працювати в цьому напрямку, залучати дітей різних класів, починаючи з 5 і закінчуючи 11 класом. І будуть залучені не лише вчителі англійської мови, а вчителі і других мов – німецької, французької мов – будуть виконувати різноманітні завдання. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.